Перспективи є. Перспективи є в чому? В тому, що я знаю цілий ряд підприємств, які продовжують впроваджувати сучасні технології, ведуться або будівництво, або є вже бажання. І я вам скажу, що вже ті підприємства, які вже мають не один доїльний зал і мають досить велике поголів'я, вже задумуються над власною переробкою. Хоча я вам скажу, це не так просто, да? Виробив, переробив там на сметану чи масло, і воно пішло. Це досить серйозний процес маркетингу, організації, реалізації продукції і так далі. Але при всьому при цьому ми кожен рік констатуємо факт, що у нас поголів'я поступово зменшується. І сьогодні можна сказати, що на Полтавщині в сільгоспідприємствах найбільше поголів'я в Україні поголів'я корів, і воно вже останні декілька років тримається, але у нас є підприємства, які поступово взагалі ліквідують галузь тваринництва. І в нас зменшується поголів'я в господарствах населення. І от, якщо говорити на сьогодні, порівнюючи з травнем минулого року, то ми маємо мінус 7 тисяч голів корів. Але при цьому це в цілому. І, до речі, я хочу сказати, що якщо два роки назад я виступав і говорив, що у нас пішла така волна скорочення поголів'я в сільгоспідприємствах, то зараз, я хочу сказати, що ця волна пішла по господарствах населення. Тобто, але якщо дивитися те, що було з 1 січня, тобто за 2021 рік, практично тенденція ця призупинилася.